м'ячом. Центр непогано. Кушніренко зараз дуже добре пропонує себе в центральній зоні. Пас на швидкість. Макона вривається у штрафний майданчик. Макона забиває Полісся. Ось він, Бені Макона. І те, що не можна в жодному разі йому дозволяти, це отримувати м'яч на швидкості. Неймовірно швидкий хлопець. І зараз якраз його забігання стає вирішальним у цьому епізоді. Ну, так само, як і пропозиція у центрі поля. І загалом, те, як розігнали цю атаку футболісти Полісся. Це було дуже яскраво, це було дуже класно. Подивіться на ось це вривання від Кушніренка в центральну зону. Не встигає за ним опорники. І далі, поміж двох, Макуана проривається і забиває, встигає вставити ногу. Данченко в підкаті не дістав, Джордан теж не зміг завадити, пробити. Ну і 18-й номер Полісся забиває черговий свій м'яч. І...